Thank you.
abbiamo. Доброго футзального вечора всім вболівальникам, всім любителям цього динамічного виду спорту. Ми починаємо. Сьогодні у нас зустрічаються Яско та Інбев-2. Нагадаємо, що першу зустріч ці команди провели з рахунком 3-5, тобто Яско отримало перемогу, і в цьому матчі буде не менш запекла боротьба. Вінничанам потрібно зберегти свою перевагу. Гостям, звичайно ж, тільки виграш їх задовільняє. Тому дійсно буде сьогодні заруба, буде красивий футзал з інтригою. Залишайтеся з нами, коментуйте в чаті свої переживання, все, що думаєте про цей матч, все, що думаєте про цю трансляцію, позитивне, негативне. Будемо дослухатися до ваших коментарів. Будемо старатися максимально цікаво сьогодні коментувати та висвітлювати дану гру. З перших секунд, ще навіть перед грою, розпочали вболівальники Яско підтримувати свою команду. Підтримка завжди дуже важлива для гравців, адже в рідних стінах з рідними вболівальниками грати набагато краще, набагато вільніше, впевненіше. Отже, Вінниця сьогодні очікує позитивного результату. В принципі, як і другий склад Інбеву, звичайно. Одразу такий щільний початок. А хороша передача вперед. Там буде продовжена атака зі стандарту. Виводити з-за бокової буде Васалатій. Удар. Ще скоріше простріл був. Знову м'яч у Яску. Удар. Ще один удар. Удар! Гол! Гол, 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 гол! 1-0! Дуже позитивний початок для вінничан. 1-0 і продовжуємо. Ще одне перехоплення, пас лівий фланг, і ще удар. Лісо! Тащи! Активний дуже у нас початок, уже 2-0. А поки що у гостів не виходить взагалі нав'язати
боротьбу або якісь результативні комбінації. Яско продовжує залишатися з м'ячем. Що ж, можливо, зараз щось їм вдасться все ж таки організувати. І так, удар з дальньої дистанції. Промах. Що ж, для тих, хто доєднався тільки до нашої трансляції, хочу вам повідомити, що ви пропустили досить багато. Адже не пройшло ще навіть двох чистих хвилин матчу, а Вінниця, Вінницьке Яско уже веде з рахунком 2-0. Що тут? Пас чи удар? Пас. Є запитання в нашому чаті, що означає абревіатура INBEV, але, чесно кажучи, цією інформацією я не володію. А можливо, вдасться вам знайти в пошукових запитах. Продовжується матч. Скидка назад на воротаря. Буде закидування, так. Пас головою, перехоплення, ні. Позиційну атаку вже позаду починає INBEV. І удар. Поки що тільки з дальньої дистанції б'ють гості. Акумулюють сили у нас вінничани для того, щоб провести ще одну атаку. І тут порушення правил. Нагадаю, що у нас порушення правил в футзалі дуже важливий фактор, адже після п'ятого командного фолу шостий пробувається у вигляді дабл-пенальті. Хто не дуже знайомий із цим видом спорту, із футзалом, дабл-пенальті означає пробування удару по воротах з 10-метрової позначки. Таке собі пенальті з дальньої відстані. Продовжується атака вінничан, прохід лівим флангом. Активно коментує з тренерських місць дії своєї команди Степанюк Владислав. Thank you.
Зараз побачимо виконання кутового. Що Фурман зробить? Відпасовка назад. Ух, як працює воротар. І тут втрата м'яча, на жаль. На жаль, для вінничан. Що ж, у нас уже зараз стандарт пробування штрафного удару від НБУ 2. Пресингувати, активно атакувати НБУ. І зараз уже відповідь від гостів. Воротар виходить з воріт, передає пас на лівий фланг. Удар! Ще один стандарт. Виконувався простріл, але невдало. Перехоплення! Удар! Повз ворота. Забув представитися. До речі, цю трансляцію сьогодні для вас проводять команда Vis-a-vis Sport Live. За коментаторським пультом, мікрофоном та паралельно за відеокамерою у нас Віталій Сарана, ваш покірний слуга. Там за операторським пультом асистує у мене Валерій Марченко. Ще одна атака тим часом у Яско. На цей раз не вдало. Переходить м'яч до гостів. Хороший пас, правий фланг. Небезпечно. Показує нам арбітр, що відбудеться, продовжиться, тобто атака саме НБУ. Наших гравців в фіолетових, фіолетово-білих, скажімо, формах. Мілким пасом розіграють позаду м'яч Яском. Продовжується позиційна атака. І хороший пас, простріл! Замикати потрібно такі простріли. Що ж, поки досить позитивно все складається для Яско. Статистика на їхній стороні. Ще одне перехоплення. Удар від Васалатія. Повз ворота. М'яч так ніжно облизав у нас штангу воріт і викотився за межі ігрового поля. Знову позиційна атака, розпасовка позаду на своїй половині, але тут уже є, могла пройти небезпечна передача. І
Фелікс Міранда активно атакує форварда Інбеву. Вдало в нього це виходить, хоча і з порушенням правил зробив він відбір. Ну і, звичайно ж, зараз у нас буде стандарт від фіолетових. Що там сталося біля воріт? Спілкується суддя-арбітер із гравцем Інбеву. І продовжуємо гру. Працюють у високий пресинг віничани. І пас вперед, вимушений пас вперед. Скажемо так. Не витримали такого пресингу захисники Інбеу. І Василатій, це небезпечно. Пас, удар, парирує цей удар голкіпер. Пас на лівий фланг, на Василатія. Він проходить з м'ячем сам. На 10-го номера удар. Ай, вже готовий був кричати гол, але ні, штанга. І атака відповідь у виконанні 22-го номера. Та цей удар закінчився поки що нічим. Пас вперед, хороша скидочка собі на хід. Тайм-аут беруть команди. Якщо не помиляюсь, тайм-аут у нас взяв Інбел. Як ми бачимо, досить багато фолять команди за половину часу ігрового. Вже 4 фоли на рахунку гостей та 2 фоли на рахунку господарів. Тобто гості вже танцюють на грані з максимальною кількістю фолів. Продовжують нараду гості. І не дивно, їм потрібно щось міняти для того, щоб зробити цей матч більш приємним по рахунку. Хвилина пройшла і продовжуємо. Закидка така вперед, скидка. І кутовий для Інбеву. Пас, простріл. Заблоковано його було. Удар з далекої відстані. М'яч прокотився знову недалеко біля стійки воріт. Вийшов він, звичайно ж, від голкіпера Інбеву і буде виконуватися кутовий удар у нас. Скидочка назад. І не зміг обробити цей пас, 4-й номер віничан.
знову ж такий жорсткий пресинг. Удар. Повз ворота. Васалатій проходить одного, другого, накручує третього, не вдається його обійти. Вже 99-й номер на правий фланг і удар. Ні, це простріл був, а не удар. В будь-якому випадку простріл чи удар, але він не вдалий. Він просто вийшов за межі майданчика і буде, звичайно, м'яч розігруватися від воріт Яско. Закидування вже пішло вперед. Удар головою. Вирішили пограти бадмінтон воротарі трохи. Слава Богу, це вже закінчилося. Лівий фланг задіюється. Пас на правий. Знову на Фурмана у нас. Вибачте, помилився, то був не Фурман. Потрібно м'яч за поле вибити, адже 22-й номер лежав у нас на паркеті, тримався за голову, напевно, йому трохи пролетіло. І так, звичайно, феплей. Прохід правим флангом, і неточний пас. Хотів віддати його він в ноги, але гравець вже прискорювався. Не зміг обробити, звичайно ж, на такій швидкості. 11-й номер зміщується в центр, перехоплення знову. Небезпечно так грати проти двох в своєму штрафному. Потрібно туди, вперед, правильно. Лівий фланг, пас знову ж по флангу, по бровці. І кутовий. Удар на ближню стійку. Там, звичайно ж, голкіпер. Ще один удар, але вже вище воріт. Вже знаходився біля штрафного майданчику Олександр у нас, але не справився з м'ячем, але, слава Богу, от для вінничан він залишається у них надалі. Ще один стандарт. Хороший удар! Ще один кутовий. Потрібно на лівий фланг переміщувати атаку. Так і робиться. Ось
Кидочка на голкіпера. О, помилка! Удар! Знову перехоплення. Сольний прохід. Удар! Гол! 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 Прекрасне індивідуальне виконання. Прекрасний гол і рахунок 3-0. Розстріл в штрафний майданчик. На шляху м'яча став голкіпер. Ще один прохід 18-го номера. Повз ворота. На кутовий показує у нас арбітр. Розстріл, пас, удар, вище воріт. Дуже добре, вінничани користуються простором, який їм надають гості. Перехоплюють часто м'яч. Ще одна небезпечна ситуація. Затягнули атаку, і, як висновок, потрібно розпочинати все спочатку. Перехоплення, пас, удар, ні, ще один, ай-яй-яй-яй, штанга! Прилетів у нас м'яч на глядацькі трибуни до наймолодших вболівальників. Ігрової зони. Скидка назад, удар здаля. От як ви вже могли помітити, то НБФ-2 користується дуже часто таким прийомом, дальніми ударами. Поки що вони дивідендів не принесли. Що буде далі, побачимо. І дуже високо. Там каркас. Салаті з м'ячем. Сольний прохід лівим флангом. Пас на 10-го номера. Вибачте. Удар здаля. Те, що я вам говорив. Це вже, мабуть, п'ятий або шостий удар з дальньої відстані. Від НБВу, від гостей. Мабуть, якраз таку стратегію вони застосовують через те, що близько в штрафний майданчик вінничани їх просто не пускають. Міранда Санчес. Пас назад. Знову Фелікс з м'ячем. Yeah!
Васалатій, це небезпечно. Удар. Сольний прохід. Удар. Гол! Міранда Санчес! Прекрасний сольний прохід, чудовий удар і 4-0. Для тих, хто не знає, Фелікс Міранда Санчес, він є вінничанином, виступав в багатьох вінницьких клубах. Хоча дуже молодий хлопець, але вже досить великий, має за собою багаж досвіду. А тут у нас пас без адреси. Три-чотири по фолах. До речі, питання для глядачів, які дивляться тут цю трансляцію, чи не занадто голосно настроєний мікрофон в камері, тобто чи немає якихось завад або хрипоти в самому звуку. Просимо написати, хто дивиться, чи все зі звуком у нас в порядку. Удар. Активно підтримують своїх вболівальників. Яско-яско звучить на доска нокаут. І не дивно, адже вже 4 голи подарували своїм вболівальникам футболісти з Вінниці. І продовжують активну гру, продовжують радувати усіх, хто зібрався в цьому залі. Це все починає бути схожим на розгром. І гол! Один раз в рік і палиця стріляє. Бачите, от багато ми коментували про дальні удари, і один із них все ж таки досягнув своєї цілі. Рахунок змінюється. 5-1. По фолах у нас 3-4. Три фоли у вінничан і 4 у Інбеву. Yeah!
Дякую за те, що активно коментуєте гру в YouTube-чаті. Приємно бачити, що у нас іде конструктивний діалог із нашими глядачами. Про звук ми прочитали, що все добре. Продовжиться атака з кутового. Не пішов на пас 18-й номер. І все буде починатися спочатку вже для гравців Яско. М'яч у голкіпера, задіюється лівий фланг атаки. Центром проходить 77-й номер, пас на лівий фланг. Видряпує м'яч у нас гравець Яско. Пас на лівий фланг, простріл і... Перший тайм закінчений. Відпочиваємо 10 хвилин і повертаємося до нашої трансляції. Дякую, що ви з нами, дякую, що з Візаві Студіо. Відпочиваємо і кладемо на паузу. Yeah.
сцена. Надзвичайна заруба у нас відбувається зараз на майданчику. Не зрозуміло, хто за кого, але бачимо, що хлопець в клітинчастій сорочці проводить м'яч правим флангом, бореться проти шести своїх суперників, само собою, і проти одноклубників, і проти тих, хто грає от на цьому майданчику. Ні, це, напевно, фол. Підніміть гравця. Уже двоє гравців на підлозі. Один з них піднявся, стиснувши зуби. Справжній чоловічий вчинок. Який дриблінг. М'яч вийшов за поле, дивися. Хвилинка гумору закінчилась, шановні глядачі. Очікуємо на продовження матчу. А залишайтеся з нами. Що ж, з хвилини на хвилину продовжиться у нас матч між Яско та НБФ-2. Рахунок на даний момент після першого тайму 5-1 на користь Яско, на користь вінничан. І другий тайм розпочався, поїхали. Зараз я попрошу свого асистента, щоб він обнулив у нас штрафні удари, тобто не удари, а командні фоли. Все правильно, у футзалі після кожного тайму це значення обнуляється. Перехоплення небезпечно. Дуже далеко зайшов в кут майданчику гравець НБУ. І ця атака відбита. За бокової лінії будуть вводити у нас гості. І
відпасовка назад на голкіпера. Перехоплення, але м'яч від Васалатія йде за бокову. І вже атака Яско. Назад на Фелікса. Перехоплення вже від Інбеу. І вони продовжують атаку зі стандарту. Хороший пас на правий фланг. Проходить правим флангом 11-й номер. Розстріл не вдався. Зважаючи на це, м'яч залишається у гостів. Буде він продовжений. Атака буде продовжена з кута у рід. От у нас вже й удар був. І вже атака від Васалатія. Заплутався у власних ногах Владислав. Хороше перехоплення. Ще один шанс для Владислава. І гол! Перший момент невдалий, а вже наступний для Васалатія Владислава. Вдалий на всі 100. Рахунок стає 6-1. Продовжуємо командувати наш матч. М'яч залишається у Яско. Тут хороший пас. І вже перехоплення і удар. Удар і ще один Цікава ситуація зараз на майданчику, незважаючи на те, що з розгромним рахунком Яско зараз попереду, вони продовжують тиснути, продовжують високий пресинг, атаки, динаміку збільшують. Це не може не радувати глядачів. Активно аплодують. Підтримує свою команду. А тут у нас порушення правил. Перше порушення правил в другому таймі. Ще у нас 16 чистих хвилин залишилося до кінця нашої гри. Хороший був простріл на дальню штангу, в дальній сегмент від воріт, але не замкнув цей удар гравець Інбеу. Ще одна атака від гостів.
удар від Фурмана. Не було порушення, показує арбітр. Потрібно грати далі. Пас на правий фланг, повертається в центр м'яч. Це був простріл або удар. Неважливо, адже вже атака для НБЛ. Прекрасно заблокував цей м'яч Фурман Максим. Активна боротьба у нас в штрафному майданчику. Непогано розіграли цей стандарт гравці Яско. Зараз ще один відбудеться. Простріл туди, в штрафний майданчик і повз ворота. Фіксує фол-арбітр. М'яч переходить уже до гостів. Непогана скидка туди вперед, але втрачають м'ячі. Хоча ні, залишається м'яч все ж таки у НБЛ. Поки що їхні дії не увінчуються якоюсь гостротою, все закінчується, не доходячи до штрафного майданчику Яско. Більш гостро і більш статистично краще грає саме домашня команда. А тут може бути небезпечно, прекрасна гра від голкіпера. І вже атака правим флангом. Пас назад. Наступає на м'яч 11 номер. Показує в іншу сторону вже арбітр. Продовжиться атака тепер уже Яско. Прохідливим флангом удар. Уже шанс для зелено-чорних. Пас на дальню сіку. Удар. Добре в цьому випадку заблокували удар захисники НБЛу. І вже кутовий розіграли вінничани. Ще один удар, але вже з дальньої відстані. Повз ворота. Проти двох боровся у нас третій номер перед штрафним майданчиком. Прохід правим флангом. Має бути простріл. Переміщається на лівий фланг. Атака і гол! Гол, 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 гол! Сімодин. Отже, 12 хвилин чистого часу залишається у нас до кінця матчу. НБЛ бере тайм-аут. Рахунок 8-1. І все складається на даний момент як найкраще для вінницької команди.
Що ж, очікуємо одну хвилину, поки закінчиться тайм-аут. Нагадуємо, що цю трансляцію для вас веде команда Vis-a-vis Sportlife. Віталій Сирана та асистує Валерій Марченко. Тайм-аут закінчився, продовжуємо. Хороша, далека передача, і що тут? Тут прекрасно діє в своєму штрафному майданчику голкіпер Віничан. І що тут? Васолатій пас, і гол! Ще один, ще один, ще один! Просто такий розгром! Ще 11 хвилин до закінчення матчу, а у нас уже 9-1. Незрозуміло чому, але НБУ-2 сьогодні діє менш гостро, ніж в попередньому матчі. І це ще один гол від Басалатія. Басалатій, гол, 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 гол. Перехоплення від Міранда Санчеса. Простріл в штрафний майданчик, невдалий. Перехоплення вже від Інбео. Пас на правий фланг. Хороший удар, але ще краща робота від Артема Барібана. Вибачте, від голкіпера Яско. Цей удар вийшов неточним. І вже розпочнеться атака у нас зі сторони поля саме Інбеву. Ще одне перехоплення. Пас правий, на правий фланг, удар. І гол! Васолатій! Одинадцять-1. Знову вінницькі гравці забивають гол і знову ставлять у ступор наше трансляційне табло. Адже розраховано воно на менші рахунки і, як бачите, не зовсім красиво виглядає, коли двозначне число у нас на ньому розміщене. Переходять у гру п'ятого польового.
гостем. Удар повз ворота. Для того, кому цікаво, до кінця гри залишається всього 9 ігрових хвилин. Звичайно ж, за цей час можна багато ще забити, але не хочеться, звичайно, забігати вперед, але Інбеву дуже важко компенсувати 10 голів за 9 хвилин. Буде. Удар від п'ятого польового. Невдало. Удар з дальньої відстані від Яско, також повз ворота. Потрібно, можливо, зараз трохи перевести подих, тому що навіть коментатора вже переводить від такого рахунку подих. Табло залишається в ступорі. А гра трохи утихомирюється. Хороший простріл туди в штрафний майданчик Яско. Удар. Повз. Ворота. Непогано розбирається з двома гравцями. 77-й номер, пас на лівий фланг, удар. Парирує його голкіпер, уже атака для Яско. Лівий фланг задіюється, передається назад у центр. Вже правий фланг, тут потрібно стольний прохід зробити невеличкий, можна віддати пас назад. А притримує на собі 77-го номера, п'ятий гравець Яско. Уже пас туди вперед, на другого. А невеликий обіграш, удар, гол! Що ж ви робите, вінничани, що ви робите? А роблять вони рахунок 12-1. Починається атака від голкіпера Мінничан. Правим флангом ще буде у нас прохід. Перехоплення. 18-й номер з м'ячем. Уже перехоплення від Мінничан. Спроба обійти голкіпера. Гол! 12-2. Знову скоротили відставання до 10 голів у нас гості.
До кінця матчу 6 хвилин. І продовжимо. Непоганий фінт зробив 28-й номер, але він його поки що не рятує. Хоча м'яч залишається в команди «ІНБВ-2». Порушить. Хороший пас на правий фланг. Знову правий фланг і красивий гол від «ІНБВ». 12-3. Трохи розслабилися Яско. Під кінець матчу пропустили за 2 хвилини 2 м'ячі. Рахунок стає 12-3. І виходить у нас на поле на позицію голкіпера Степанюк Владислав. Часто він грає саме на позиції п'ятого польового, хоча прекрасно себе почуває і в створі воріт. Такий от гравець-універсал. Завжди мотивує свою команду, завжди вболіває за них, як з воріт, так і за майданчиком. А у нас продовжується атака і вже завершується атака «ІНБВ». Хоча, знову ж таки, вони введуть м'яч за бокової лінії. Удар. Штанга! Був шанс здаля поцілити у пусті ворота, але він не реалізований. І ще один удар від гравця в фіолетовій футболці. Порушення правил. Падає в ноги. В разі 3-1. Цей тайм уже більше фолять вінничани. Пас вперед. Що тут? Васалагій накручує одного, другого. Втрата м'яча. Ще одна втрата, тільки в іншу сторону. І що? Фелікс Міранда пас на Васалагія. Удар повз ворота. Степанюк вийшов з воріт. Та, що я вам говорив, він грає п'ятим польовим. Для футзалу це нормальна практика. Майже всі команди мають в своєму складі такого гравця, який може грати і позаду, і попереду, і виходити п'ятим польовим.
в цьому якраз і прекрасний цей вид спорту, що всі гравці повинні бути універсалами. І поки я з вами спілкувався, у нас Інбев забиває свій четвертий гол. Скорочується відставання уже на 8 одиниць. І рахунок стає 12-4. Хороша задумка, не дуже хороша реалізація. Показує арбітр, що потрібно повернути м'яч Яску. Хутовий. Удар. Знову по зворотам. Ну, бачите, трохи зараз вінничани останні хвилини пропускають. Але ну, це звично, тому що от, забивши 12 голів, продовжувати в однаковому темпі неможливо. Викладаються все одно вони на повну, грають от такий от жорсткий пресинг, видряпують кожен м'яч з-під ніг суперникам. До кінця матчу у нас залишається всього 2 хвилини. Поки що скажемо так, у разі перемоги Яско виходить в омріяну 1/8 фіналу Кубка України з футзалу. Це прекрасний результат, це свято, звичайно ж, для всіх вінничан, для всіх любителів футзалу, всіх, хто причетний до цього виду спорту. Ще одне перехоплення, пас на правий фланг, удар. Хвилина у нас залишається. Продовжують грати п'ятого польового гості. Удар! Від голкіпера і майже поперечина. В межах правил зіграв захисник, а от пас уже віддати не вийшло. Тридцять секунд до кінця, шановні глядачі. А поки невеличка пауза, хочу подякувати всім, хто сьогодні дивився цю трансляцію. Також буду дуже сильно вдячний, якщо підпишетеся на канал Візаві Студіо. Підписки нам дуже потрібні для того, щоб популяризувати цей вид спорту. Тут багато знайдеться цікавого для любителів футзалу, для тих, хто не тільки футзал, а й футбол любить, і спорт в цілому.
Попередньо дякуємо за підписку. Пас вперед на вільного гравця, удар. Чотири секунди. Три, два, один. Один. Адже чистий час, грається до останньої секунди. Все, що зараз треба зробити, це просто ввести м'яч в гру. І свисток! А це означає, що Вінницьке ФК Яско потрапляє до 1/8 фіналу Кубку України з футзалу. Вітаємо вінничан, вітаємо всіх вболівальників, гравців, всіх поціновувачів футзалу. Дякую, що були з нами. Гарного вам вечора. З вами були Візаві Спортс Лайф, Віталій Сарана та Валерій Марченко. Гарного вечора та до